Всім привіт! Мене звати Тіма, і я починаю свій ще один блог. 5 років. Коли ви будете дивитися це відео, моєму каналу майже виповниться 5 років. 4 квітня 2019 року, в ті часи, коли, бляха, доковідні часи, уявляєте, були часи, коли було класно. А потім ковід, і в ковід, як виявилось, було класно. Я створив цей канал 5 років. 5 років на ютубі. Блін, час летить. Мені здається, майже кожен рік я стараюсь зробити якісь такі рефлексійні випуски. І це знов буде випуск без сценарію, просто з якимись пунктами, які я хочу тут покрити. Це Kitchen Nerd. Ви знаєте, 5 років назад я створив цей канал для того, щоб практикувати українську мову. Я ніколи до того не вживав українську мову, майже не писав, але я так думав. А потім я знайшов, що колись давним-давно в мене був проект, який називався «Відеокаст імені професора Фартрана», і там я його починав російську, а потім перейшов на українську. Він, звісно, вмер, але на ютубі його все ще можна знайти, він дуже всрато зроблений, але це було. І от 5 років назад я створив цей канал. В якийсь момент я спочатку розказував про своє життя, а потім, ну, звичайно, я доторкнувся теми технологій. І для мене цей канал став трибуною. Трибуною думок, які б я хотів почути, коли я був програмістом, коли я починав свою кар'єру, і поділитися досвідом, поділитися успіхом, поділитися речами, які зробили мене тим, ким я є. І канал потрошечку починав рости. Я пам'ятаю, за перший рік ми навіть не зібрали 5000 підписників. Це було важко, але, ну, в якийсь момент ми до 5000 дійшли. Знову ж таки, я хочу повернутися. Цей канал був моєю трибуною речей, які я хочу сказати. І я не те, що до того, коли я створив цей канал, я не мав трибуни. Насправді, я був, я би сказав, досить популярний в вузьких кругах IT, бо з 2010 року я виступав на великій кількості конференцій. Просто величезній. Я спочатку створив якусь там свою юзер-групу, потім я почав десь там виступати. І в якийсь момент в мене навіть був рік, коли я за одне літо тільки 2 вихідних був вдома, тому що я постійно катав по Україні і десь там розказував десь про технології, десь про ще щось. Але потім мені це наскучило, і я почав робити всякі гарні презентації, з гіфками, з прикольчиками. Ну, хотілося мені підняти якийсь спікінг трошечки на інший рівень. І тоді воно взагалі деякі завірусились, і з'явилась якась кількість людей, яким я не подобався, яким те, що я говорив, воно не йшло в розріз, і вони почали говорити, що фу-фу-фу, Малеєв на конференції це погано. І я тоді просто подумав, що, ну, дійсно, люди заплатили гроші, приходять слухати, а тут їм щось не подобається, і я перестав виступати на конференціях. Я зробив своє от рішення, що я, ну, не хочу, мені не цікаво говорити якісь такі банальні речі на конференціях, де які всі тебе похвалять, а мені цікаво, щоб люди подивились на якісь проблеми під іншим кутом. Іншим, іноді болючим кутом. І тому я зробив висновок, що я не хочу ніде виступати. І в мене з'явилась от ця трибуна. Ця трибуна, мій канал, якщо ви заходите на нього дивитись, то це ваш вибір прийти і послухати. І те саме в мене було зараз з інтерв'ю або подкастами. Коли мене кудись кличуть, я завжди відмовляюсь, тому що з однієї сторони, мені здається, мене питають не ті питання, на які треба говорити, знаєш, питають, як ти почав IT, як ти став програмістом і так далі. Я це стільки разів вже розказав, і це почало повторюватись, а теми, які дійсно мені цікаві, люди не зачіпають. І тоді я от за останній рік також зробив ще одне для себе рішення. Я не буду ходити ні на інтерв'ю, ні на подкасти, ну тому що, а зачем? От реально, а зачем? Зараз ви побачите, що мене майже ніде немає, я ні до кого не ходжу, я ніде не розганяю і просто мені це не комфортно, мені комфортно тут. Там, де я можу поговорити з вами про те, що мені здається важливим. Мені, звичайно, здається важливим більша кількість тем, але, ну, я не компетентний, або я не в тій ситуації, в якій я можу про це розмишляти. Чому я говорю про трибуну, я скажу трошки в кінці, а зараз трохи про рік, який минув. У мене багато всього ставалося, багато, напевно, дуже важких речей, але так як я не в Україні, а в основному я говорю українською мовою для людей, які в Україні, ну, я не маю права жалітися або бідкатися, тому що, ну, мені дійсно набагато краще, ніж багатьом людям, які наразі знаходяться під ракетами, або на фронті, або ще десь. Їм набагато важче, ніж мені. Тому зараз я буду розказувати про те, що пройшло, я не бідкаюсь,
Я просто розказую, що було. А в вересні 2023 року мені діагностували депресію. Це не так, як, знаєте, я собі сам діагностував. Я був в Сполучених Штатах Америки літом, і мене розвалило. Дійсно, якщо подумати, наскільки низько від мене було, я ніколи в житті так низько ще не падав. Саме морально. Не те, що я робив якісь аморальні речі, мені просто було морально дуже-дуже складно. Настільки важко, що я навіть набагато швидше приїхав в Таїланд, тому що в мене не було страховки для того, щоб звернутися до лікаря в Сполучених Штатах Америки, а тут в мене страховка була. Я пішов до терапевта, мені провели всякі аналізи і сказали, ні, чувак. З головушки є проблеми. І треба тобі до психіатра. Коли тобі дають направлення не до психолога, не до психотерапевта, я не знаю, чи це різні речі чи ні, але... А до психіатра, який реально має починити тобі твою психіку, ну ти якось по-іншому сприймаєш. Бо здавалось би, якщо там в тебе рука болить, то можна піти до якогось лікаря, і він тобі скаже, які ліки випити чи ще щось. А от психіатр, ну це вже трошки складніше. Це страшновато, якщо я вам чесно скажу. І мене записали до психіатра, і я сидів, чекав, поки він мене прийме, а... Тут дивна лікарня. Психіатрія знаходиться напроти відділу хіміотерапії. І я поки чекав, я дивився на людей, які виходять з відділу хіміотерапії. Я не впевнений, що хіміотерапію роблять тільки коли в людей рак, можливо, і в випадку інших захворювань. Але я бачив, які люди звідси виходили, і я таки посидів. І подумав, блін, та не все так в тебе погано. Тому до психіатра я вже приходив, зайшов в кабінет, трошечки інший. Після розмови з психіатром мені от поставили цей діагноз і прописав навіть таблеточки по рецепту. Це таблеточки з тризам якісь. Я так розумію, це якесь легке заспокійливе для того, щоб я їх приймав, коли в мене були там панічні атаки чи от... тривожність і так далі. Я, як бачите, навіть не до кінця їх з'їв, тому що я почав все ж таки вирішив, блін, ну треба вибиратися з цього стану, і почав робити багато різних речей. І це і нормальний сон, і медитація трансцендентна, і от в результаті потім те, що я робив, мене привело до фрідайвінгу, і в цілому я вийшов з того положення. Мені здається, я не можу сказати, що я вилікувався, я не впевнений, чи депресія от до кінця лікується, тому що, ну, напевно, психіці було нанесено якісь там ураження, і вона досить довго заживає. Іноді мене, звісно, ще хапає, але в цілому я в нормі, тому не жалію. І рік для мене персонально, ну, був так собі. Але все одно я старався щось продовжувати і так далі. Але знаєте, коли ти в такому стані, то в тебе загострюються всякі почуття, і свої рішення ти робиш зовсім інакше. І от це вплинуло якось на те, як люди сприймають контент. От я вирішив, що я в якийсь момент хочу робити такі класні дослідження для того, щоб те, що от я починав з трибуни, довести людям, що, ну, можливо, саме просте рішення, те, яке продають там інші блогери чи інші люди, воно не завжди є правильним, тому що, можливо, в нас немає доказів. І я любив взяти якісь докази, взяти якісь там дані, ресерчі дослідників і так далі. І це призвело до того, що ми випустили два відео про Телеграм. Чи можуть вас прислуховувати, які є дослідження з точки зору технарів, а не журналістів. І, звичайно, це вивело в досить багато якогось такого хейту тих людей, яким легше було продати. Та то все так відбувається. І, коротше, навіть якщо там давали якісь помилкові дані, люди більше вірили їм, ніж research paper'ам, які от ми показували. Але Бог з ним. Це таке, Телеграм, така штука, мене це не особо заділо, я про це очікував. Але потім ми зробили відео про російські кібервійська. І там я сказав одну фразу. Я просто обмальовував ситуацію з точки зору технологічного прогресу і технологічних досягнень Радянського Союзу. І я там сказав, і от знаєте, мені здається, що Союз до 1960 року був, ну, може, не нормальною країною, але країною, яка хотіла створити щось своє. Але після 1960-го щось з ними сталося, якась кара небесна на них впала, і вони стали тою країною-терористом, якою Росія і далі продовжує бути. І, ну, дійсно, я перед цим розказував про Червону книгу, про воєнну інформатику, звідки це все пішло. Я не буду захищати Радянський Союз, бо я його, в принципі, ніколи і не промоутав. Але люди вирізали
цей кусочок і почали розповсюджувати по Твіттеру. І немов би я надрачую на Радянський Союз, захищаю Радянський Союз, взагалі не вірю в Голодомор, і взагалі я люблю Росію. І от реально цей кусок можна вирізати і всім показувати, ніби я люблю Росію. От ніби я це кажу в великому відео. Але реально відео було зовсім не про те, і відео якраз було про те, що і Росія, і Радянський Союз були ще й тими засранцями, жахливими країнами і продовжують їм бути. Але в Твіттеру було пофігу. Відео рознеслось, велика кількість, сотні рішарів, сотні коментарів про те, який я поганий, сотні коментарів про те, що я не говорив, і таке інше. І мене це не дуже, знаєте, задівало, але в мене завжди от виникає питання, чому люди вибирають шлях робити якісь висновки не по цілому відосу, не по цілому там контексту всього-всього, а по якійсь вирізаній штуці, щоб довести собі, що людина є поганою, що людина гірша, ніж вони очікували. Таке відчуття, що в нас настільки от багато хороших українців, що можна просто їх різати, викидати во всі сторони. І в результаті якась там категорія твіттерян вирішили, що я росіянин, люблю Росію і скоро буду розповсюджувати російські якісь наративи і так далі. Ну, я. І в цілому, те, що мене з Росією об'єднує, крім родичів, з якими я більше не спілкуюсь, і те, що я народився в Радянському Союзі, в Республіці Саха. Хоча в Україну я приїхав в 1990 році, ще до того, як новітня українська держава оголосила про незалежність. І, блін, я знаю про Грушевського і так далі. Тому можна, звісно, і за це хейтити, що ти не знаєш, коли Україна, але ми говоримо про етап, оцей етап новітньої України. І мене це дивувало, чому люди вибирають шлях агресії, злості і якоїсь глупості, напевно, саме глупості, для того, щоб просто нашкодити іншій людині. І тоді я зробив для себе висновок, що який би ти контент не робив, як би ти там от чітко не висказувався, все одно одна якась фраза, яка вирвана з контексту, може привести до того, що людям буде пайбать на твоє відео, на те, що ти хочеш донести, на всю думку. Вони просто в цей момент ображаються і за це набагато легше зачепитись. А це, блін, моя трибуна, шаріть, да? І я так зробив, що яка різниця, який ти будеш робити контент, яким чином ти будеш вибирати фрази, все одно в якийсь момент на тебе образяться і будуть тебе поносити, навіть не дивлячись на те, що, як тобі здається, ти досить чітко виражений в своїх там уподобаннях, в своїй точці зору і в своїй позиції. Але хрен з ним. Боротися з толпою хейтерів майже нереально. Здавалось би, ну окей, в віртуальному світі є якісь такі проблеми, є якісь такі штуки, але це не так. Те, що відбувається в віртуальному світі, дуже часто може впливати на тебе в реальному світі. До прикладу, за те, що я говорив, і за те, що в мене, ну, відбувалося, на мене двічі писали в компанії, в якій я працюю. Тобто перший раз, коли я не розумів, чому використання слова 3.14 дар, я настільки, от ми його тут напишемо, не це погано. І я тоді запитав, звичайно, прийшло ЛГБТ-ком'юніті, яке вирішило мене розп'ясти, але була одна людина, яка мені пояснила, що таке слюри, чому це погано. І я після цього такий, окей, я не буду використовувати це слово. І не те, щоб мене в компанію визвали, бо насправді вийшло так, що коли я от для себе зробив ці розуміння, я написав, що я більше не використовую це слово, бо я розумію, що таке слюри, як це задіває якусь кількість людей. І мені при цьому хтось написав, що ага, до тебе приходив HR, і тоді я знайшов, що коли я працював в Афірмі, люди писали офіційну заяву в Афір про те, що я погана людина і дуже погано відношусь до ЛГБТ-ком'юніті. Що, ну, до мене ніхто не дочіпався, але таке відчуття, що знівелювали от цю освітницьку роботу, яка провела єдина людина, яка мені розказала про слюр. Другий раз це на мене написали вже в Агоду, коли я знаходив, що це дуже смішно, що в багатьох тайських іменах є частичка порн. І порн з точки з переводу з тайської мови це благословений, тому вони дуже часто використовують цю частинку в своїх іменах. Порнчіта, Кіті Порн, Рейпі Порн і таке інше. І я написав собі якийсь твіт з того, що мені смішно. До речі, тайцям з цього теж дуже смішно, і вони з цього угарають. І якісь люди взяли і написали про це в Агоду. Знову ж таки, до мене ніхто не дочепився, я просто знав, що хтось написав цей твіт. До мене писали СБУшники, мені дзвонили з СБУ, і тому що я росіянин. Хоча, знову ж таки, я хочу зробити офіційну заяву, російського громадянства в мене ніколи не було, і сподіваюсь, не буде.
Але от мені дзвонили і кажуть, Вироші, я не збираєте донати. І мені там також прийшлось досить, ну, не те, що не найприємніша розмова в СБУ, знаєте. Але останнє те, що мене, ну, от, сильно не сподобалось, в якийсь момент якийсь розумний твіттерянин вирішив написати шутєйку «Діма Малеєв помер» і запостити мою чорно-білу фотографію. Я от, звичайно, коли зайшов, подивився, як якась кількість людей цьому радіє, сподівається, що це не чутки і так далі. Хоча, блін, ну здавалось би, я цих людей не знаю, а вони, їм цікаво, щоб я помер. Ну, ладно, буває та й буває. Але в мене є батьки. Батьки використовують інтернет. Вони заходять, це дивляться, і ну, мені досить важко пояснити їм, що, блін, ну люди дурачки. Ну, є люди, які всім бажають смерті. Я не знаю, тобі бажають смерті. Коротше, вони знаходять в цьому якусь хахатайку. І от те, як воно впливає на батьків, це дуже неприємно. Це максимально неприкольно, не класно і породжує якісь такі проблеми, які би не хотілося вирішувати, які... Здавалось би, і не мають сенсу, але от вони стаються. І, напевно, останнє, що зі мною було, от та людина, яка мене там вирізала ці, знаєте, кусочки відео, розповсюджувала, що я росіянин, в результаті виявилась якоюсь криптомахінаторкою. При цьому я не можу достовірно сказати, чи дійсно були якісь махінації. Є журналістське розслідування, але чи є ця людина крадієм і так далі, напевно, має вирішувати судова система, якісь органи влади і так далі. Але цю людину почали таскати по всьому твіттеру зі всіма, коротше, хейтами. Я сидів і, господи, я так зловтішався, я цілий день читав твіти, як цю жіночку возять по всьому інтернету, і мені ставало якось, знаєте, аж приємно, тому що от використовували ті ж самі інструменти, які вона використовувала проти мене. Ніякої аргументації, тупий хейт, потім вже аргументація. Ну ж таки, вона... Ну, вона досить фундаментальна, але в мене є до неї питання. Але ясно, що захищати я її не буду. І от я цілий день, замість того, щоб поспілкуватися з людьми, яких я люблю, з людьми, які мені дійсно важливі, з людьми, які мають вплив на моє життя, хоч ця пані також мала вплив на моє життя, звичайно. Я читаю про те, як люди віртуально когось вхосять, навіть до цього розслідування, не використовуючи ніяких аргументів, і звинувачуючи цю людину у всьому, що було. Хоча, ну, там було реально. Але я от просто сидів цілий день на березі річки і дивився, як по річці пропливає труп мого ворога. І в якийсь момент це заставило мене подумати, так я ж перетворився в тих самих людей, яких я так зневажав в Твіттері, які от використовують такі от інструменти, і це все. І я зробив для себе там рішення. Я взяв, видалив свій аккаунт в Твіттері, видалив Твіттер, і сподіваюся, туди ніколи не попасти. Хоча, ну, там є класні люди, які мені цікаві, за якими було класно спостерігати. Можливо, я створю якийсь там read-only аккаунт і буду за цим всім дивитися. Але наразі там моя епопея з Твіттером закінчилась, тому що я просто розумію, що я стаю класичним твіттерянином, який от знаходить радість в хейті. Я впевнений, що є аргументації, чому, але, ну, от така от штука. А з іншої сторони, я також подивився відео Еми Антонюк і Кості Трембовецького. Вони обсуждали досить цікаву тему про те, як опініонмейкери можуть взяти людину і знищити її життя. За те, що вона десь неправильно сказала, за те, що вона сказала неправильну шутєйку, за те, що в неї якісь інші погляди. І не із-за того, що, ну, здавалось би, ну, є людина, ну, от, сказала вона, і забули про неї. Але ні, ми це все розповсюджуємо заради лайків, заради того, що воно підіймає якийсь там соціальний інтерес. Але чи дійсно воно щось змінює, крім того, що життя людини знищено? Чи дійсно ми обсуждаємо цю проблему, а не обсуждаємо про те, що людина дебільна? Чи змінюється наше суспільство? Я подивився, що багато, ну, от деякі люди не бачать того, що те, що вони роблять, воно супер впливає на тих людей, які вони рішили, ага, я зроблю з цього контент. Але це неправильно. Це якісь комсомольські отряди, розстрільні отряди, які беруть людей, в яких є якась інша думка, можливо, яка не співпадає з твоєю думкою, і просто розстрілюють, і бажають їх знищити. І це навіть, знаєте, не в тому, що ми знаходимо дійсно поганих людей. Ми можемо взяти якихось дуже хороших людей, які, можливо,
не подумали, ще яка штука, трошечки оступились, сказали не так, і все. Ми викреслюємо цю людину. Ми маємо не те, що викреслюємо, ми кінселимо її. Знаєте, ніби от в Україні так багато хороших людей, що ми можемо просто їх розкидати, вішати за те, що вони якось інакомисліші або сказали те, що нам не сподобалось. І це якось так паскудно. І я розумію, що якийсь контент, який я робив, я боюсь, що мене закінцелять або вже якась штука зробить. І це ж, виходить, не я. Це ж, виходить, клоун, шут, який працює для того, щоб ви поставили якісь лайки, і це віддаляє мене від якоїсь моєї трибуни, яка ізначально була створена для того, щоб донести свою думку. Можливо, іноді ця думка буде не подобатись людям. Можливо, ця думка болюча, але це, блін, моя думка. Це те, що я хочу донести, це те, з чим я хочу асоціюватись. І повертаючись до цього, до чого я це все? Що буде з цим каналом? Класно було б сказати, що ну все, 5 років, можна йти. Я йду з Ютуба і так далі, але ні, ця печера залишиться. Але вона буде back to the roots. Коли мені цікаво казати свою думку, коли мені цікаво пояснювати речі, як я їх розумію. Можливо, це неправильно, можливо, це так не є. Але все ж таки воно йде від мене. Це буду я. Від початку і до кінця. Тому, якщо ви могли побачити, останні відео, які я робив, це відео саме з моїми думками. Вони можуть опиратися на щось, вони можуть розказувати щось, вони можуть бути неправильні. Можливо, я ніколи не казав, що я експерт у всьому, але, от знаєте, мені 38. Мені через рік і 11 місяців буде 40. Це буде дуже тупо, що людина, якій вже майже 40 років, буде думати, чи не образить вона людину 24 років, тому що вона каже якусь думку, яка здається образливою для цієї людини. Бо ми живемо в світі ображених. Дуже багато хто знаходить, на що образитись. Я не кажу, що я буду виправдовувати русню і так далі. Звичайно, ні. В мене досить чітка позиція з тої точки зору. У мене досить чіткі дії з точки зору цього. Але я до того, що я не буду переживати за те, що якесь речення буде когось травмувати. Тому що, ну тоді це не я. Тоді це як людина, яка ретранслює той 1984. Хоча його також не можна згадувати, тому що хтось потім скаже, о, всі тобі люди згадують 1984. Тому да, ми back to the roots. Я не знаю, чи будуть ще якісь там дослідження. Скоріше за все, вони будуть, бо мені їх подобається робити. Але однозначно, це будуть мої думки, якими я хочу ділитися. Які я створив цей канал для того, щоб це була моя трибуна. І вона єю залишиться. Тому 5 років. Я дуже радий всім тим, хто залишається з нами, хто слухає, хто вірить в цей канал. До речі, ну не може цього. Це, знаєте, таке. Я коли створював цей канал, було дуже смішно, бо IT-компанії, бо мої IT-колеги такі, о, блядь, що ти робиш, дурне якесь. Чуваку там 33 роки, він якоюсь хернею займається. Га-га-га. А зараз дивишся, хтось там в LinkedIn відео записує, створює свої YouTube-канали, щось там розказують, переживають за підписників і так далі. Коротше, ну тут не те, що злорасти, а тут я от горжусь собою, от відверто. Горжусь собою, що не звертав уваги на ці коментарі. І далі не буду. Тому 5 років. Дуже радий, що ви з нами. Дуже радий, що в мене є чудова команда, яка допомагає створювати цей контент. І дякую, що ви є тут. Якщо ви хочете поздоровити, от тут от в нас є банка. Ми збираємо на батареї для дронів для 78-го полку. Батарея для дронів не звучить дуже сексі, але воно дуже потрібно ребятам, які знаходяться на фронті, які захищають нас. Тому от я вас дуже прошу, бо збори дуже призупинились. Прям максимально. Я розумію, люди втомились, люди звикли до війни, але от пацанам на фронті на це вообще хібать. Тому, будь ласочки, поздоровте наш канал і допоможіть пацанам бачити трошечки більше любітелів сургута. Бажаю здоров'я, мій позивний сталкер, я командир гарного експоту проти рубан. Наразі в нас є потреба батарей для даного дрона, для того, щоб ми могли ефективно нищити. А так, на цьому все, мої найкращі в світі катусики. Дякую, що додивились аж до цього моменту і далі по нашій старій схемі. Лайк, підписка, дзвіночок. А може ставайте нашим патроном, може пишіть коментар. І головне, не хворійте мені і вірте в ЗСУ.